Засідання чергової 28-ї сесії Лиманської райради розпочалося з приємних моментів. Так Геннадій Тевтул привітав депутатів, які святкували свої дні народження у міжсесійний період. Після цього приступили до обговорення питань сесії. Їх на порядку денному 27. Одне з них – план роботи Лиманської районної ради на 2019 рік, підкреслив голова Лиманської районної ради Геннадій Тевтул. Це стосується не планів соціально-економічного розвитку, а планів роботи районної ради. І це взагалі. І це стосується роботи в постійних комісій, тому що от 48 програм у нас на сьогоднішній день діє на території району різних, в різних галузях. І відповідно за це хтось повинен відповідати, да? То кому ми доручаємо на сесіях, хто його пропонує, в яких об'ємах фінансових це розглядається і допускається для реалізації. Тому всі питання, що стосуються і екології, і бюджету, і будівництва, і комунальних установ, і освіти, охорони здоров'я, все це йде через призму розгляду сесії районної ради і роботи постійної комісії. Депутати схвалили низку рішень у сфері медицини. Так, обранці проголосували за затвердження районної цільової програми «Багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню» до 2020 року. За словами заступника головного лікаря з економічних питань Лиманської центральної районної лікарні Тетяни Купко, це гарантує позитивні зміни у наданні медичних послуг жителям району. У нас затверджена бюджетна програма «Багатопрофільна стаціонарна медична допомога на 2018-2020 роки». Метою цієї програми є якісне обслуговування населення та збереження здоров'я населення в районі. Передбачено фінансування на підтримку цієї програми, де передбачені витрати на матеріали, на продукти харчування, на підвищення кваліфікації рівня спеціалістів, медичних працівників. Окрім того, депутати підтримали рішення стосовно змін у програмі освіти Лиманського району. В рамках цієї програми протягом 4 років триває модернізація закладів освіти всіх рівнів. Це і запровадження енергоефективних технологій, і ремонт та реконструкція будівель, і навіть поява нових. Особливої уваги заслуговує інклюзивний центр. Як розповіла начальник відділу освіти, молоді та спорту Лиманської райдержадміністрації Валентина Харламбова, він вже має свої здобутки. За сприянням голови адміністрації, в нас є прекрасний інклюзивний центр, найкращий на сьогодні в області, де вже здійснюють діагностику, виявлення дітей і підтримку сім'ям з дітям з особливими освітніми потребами. Тобто, де можливо своїми силами зробити навіть більше того запланованого, ми подаємо клопотання, ми подаємо рішення про зміни. Нас останній рік чули, нас підтримували депутатський корпус, адміністрація, і тому сподіваємося, що і надалі так воно буде тривати. Під час сесії депутати ухвалили рішення у питаннях оздоровлення дітей Лиманщини, забезпечення житлом дітей-сиріт тощо. Варто зазначити, що наступне і останнє в цьому році засідання відбудеться вже найближчим часом. Сесія буде присвячена бюджету. Народні обранці обговорюватимуть та прийматимуть головний фінансовий документ району на наступний рік.